більшість обстрілів ведеться з території Авдіївки по Донецьку. Тому у місцевих мешканців є зацікавлення, і вони, можна сказати, очікують, так би мовити, захоплення росіянами Авдіївки. І не тому, що вони там якось симпатизують Російській Федерації, а тому, що для них це, так мовити, умови безпеки, умови їхнього життя. Тобто вони, по суті, хочуть, ну, тобто вони, аби не просунулися далі лінію фронту, і така десь у них мотивація, якщо так можна вони сказати. Вони фронту просто відсунулась від безпосереднього їхнього місця проживання. Така дуже, ну, як би сказав, прагматична позиція. Ідеології в цьому немає. Хоча можна вже казати, що, ну, очікування, люди втомлюються від цих очікувань, вони бачать, що так зване СВО триває вже майже 2 роки, давайте казати, да? І якогось явного прогресу не відбувається. Ані в Мар'їнці, яка також є приміською зоною до Донецька фактично, ані в Авдіївці. Тому очікування є. Зацікавленість дуже прагматична, ще раз кажу, вона не обумовлена якимись симпатіями чи антипатіями до того. Дуже прагматична зацікавленість є, але вже є і втомленість від цього. Тим більше, що дуже велике навантаження на місто Донецьке має на увазі у зв'язку з цими боями. По-перше, це дійсно активізація бойових дій фактично вже на території Донецька. Да? Тобто там атакуються певні об'єкти військові і воєнні. А по-друге, це дуже сильне навантаження на медичну систему, а медики там дуже цінний зараз, так би мовити, ресурс, якого не вистачає, там дефіцит медичних кадрів. Звичайно, що зараз цей ресурс спрямований на обслуговування російських військових, а не місцевого населення. Пане Сергію, якщо говорити більше про Авдіївку, зокрема, таке складається враження, що Авдіївка і Мар'їнка, тому що тут треба теж згадувати і Мар'їнку, окупанти просто намагаються показати якийсь результат якогось успіху до Нового року, аби в Новий рік президент-вбивця заходив з якимись досягненнями, чи цей рік для нього буде важливим. Як ви це бачите, так? Тому що є, ну, якогось дуже стратегічного значення, окрім того, як відсунути від Донецька обстріли, немає. Це більше якесь як політичне рішення? Чи я помиляюся? Що ви про це думаєте? Ну, мені важко казати, що є стратегічне з точки зору воєнної, да? Але з точки зору політичної це дуже важливий крок, якби Путін зміг дійсно відсунути окупанта хоча б з Авдіївки і забезпечити покращення ситуації з обстрілами, взагалі ситуації воєнної столиці, так званої ДНР. Да? Більш того, ми знаємо, що, ну, була така інформація, принаймні навіть російські ЗМІ, що поставили на завдання перед керівництвом так званої СВО звільнити, як вони кажуть, всю Донецьку область до Нового року. Путіну необхідно це для того, щоб зупинити, закінчити цю так звану СВО. Оголосити, що цілі виконані, народ Донбаса звільнений, щасливий, і можна закінчувати СВО і казати про можливість мирних переговорів з Україною з урахуванням, як вони кажуть, тієї територіальної реальності, яка склалася на той момент. Звичайно, що нас це не задовольняє, а Росія не задовольняє те, що зараз відбувається. Тому що вона навіть зараз хоч і каже про готовність до перемовин, да, мирних, але насправді вона на них не піде, поки вона нас не відсуне за кордони, які вона вважає своїми, тому що, я нагадаю, просто ДНР оголосила у своїй так званій конституції кордони Донецької області цієї, не окупована всієї Донецької області, а територію ДНР. А територія ДНР включена в склад Російської Федерації, в конституції Російської Федерації. Тому тут у Путіна немає вибору, він буде намагатися захопити всю Донецьку область. І для нього це стратегічна мета, я не знаю, вона більш політична, ніж військово-воєнна. Але ще є інша проблема. У нього вибори у березні. І до цих виборів йому потрібна хоч якась перемога. Тут вже і Авдіївка навіть підійде. І тому що її можна змалювати як там
Бахмут, її можна змалювати. Ну, тобто пропагандисти зуміють намалювати таке досягнення, яке російський народ може оцінити і проголосувати, як вони там вважають, за Путіна. Ну, знову ж таки, вони можуть сказати, врятували жителів Донецька від обстрілів, відбили ісконно рускою Авдіївку. Це все, що в них лунає з їхніх екранів. Ну, для них це немало. Для них це немало. Їм потрібен такий привід для того, щоб показати успішність Путіна як переможця, скажімо.